Ну що ж, повертаємось до вас, і як і обіцяли, сьогодні Всесвітній день шоколаду, тому йому ми сьогодні присвятимо більшість часу наших розмов. Тож доброго ранку. Доброго. Як ви прокидались? Сьогодні трошки не дуже хороша погода, але з хорошим настроєм. З хорошим настроєм. Тому шоколадна, хороша настроєм. Їли зранку шоколад? Так, звичайно. Також свій ранок розпочинаю з шоколаду, бо знаю, що зранку калорійний їсти можна. Ну, ми знаємо, що ви до нас прийшли не з порожніми руками. Ось такий чудовий подаруночок у нас. Це, я так розумію, молочний шоколад, так, та білий. Так, це... З побажаннями для каналу. Вітаю вам успіхів. Дякуємо, гарно. Так. Як довго ви працювали? Давайте я покажу. Як довго ви працювали над цією роботою? Бо буквально вчора це все, я так розумію, відбувалось. Так. Ось така чудова робота. Розказуйте про процес. Це досить такий цікавий процес. Це підготовка йде кристалізація шоколаду. Заливаємо ми його в форму. А також обробляємо і робимо таку композицію. Я так розумію, це дуже швидка робота, тому що він застигає, так? Так. Бо я колись пробувала зробити з шоколаду фігурку, але я просто з'їла шоколад. Так, і ще у нас є один подаруночок. Це мені взагалі було дуже цікаво, тому що, я так розумію, ви самі робите ці цукерки. Так, ми робимо цукерки. І як це важко робити? Це дуже смачно, це дуже цікаво. Дозволяєте собі в процесі з'їсти? Так, звичайно, це потрібно для роботи. Я вам не скажу, що ви їсте шоколад. Так, поки я розкриваю, розкажіть нам, будь ласочка, наскільки шоколад люблять їсти дівчата? Ну, взагалі, це не тільки люблять діти шоколад, люблять дівчата, навіть хлопці. Взагалі всім подобається шоколад. Шоколад корисний. Чому? Він дуже корисний, особливо якщо він високої якості. Він тонізує, він джерело енергії, а також він, звичайно, піднімає настрій. Якщо в когось поганий настрій, з'їсти шматочок смачної цукерки і настрій забезпечується на цілий день. Ну такі цукерки, на них навіть якщо просто подивитись, то вже є настрій. Кожна цукерка – це є ручна робота. Це є ручна робота. Це просто клас. І з ними треба вміло попрацювати. Які вони яскраві. І скільки часу ви приділяєте потім на виготовлення? Ось, наприклад, такої от коробочки. На протязі дня виготовлюється близько 2000 цукерок. 2000 цукерок, це ж нереально. Це, але я б не трималася, я б їх з'їла. Так, а ви полюбляєте шоколад їсти? Конечно, люблю шоколад. И плюс ко всему, я хотел бы всем пожелать действительно сегодня прекрасного настроения. И вот вы затронули такую все-таки ситуацию, как делается шоколад. А если вообще вспомнить историю создания шоколада, да, то это надо уходить в историю глубокую Америки, где индейцы это нашли какао-бобы, да, их и как бы для них это было, да, для них это было что-то такое божество, да, так вот они как бы своему такому, благодаря своему благовонию. А потом Христофор Колумб их перевез в Испанию. И там они немножко задержались. А дальше, ну, то есть как задержались, они просто понравились королю и как бы не получили такого глубокого как бы понимания. Ну, через определенный промежуток времени, где-то, наверное, в 1879 году, Рудольф Линд в Берне, он произвел вот эти конфеты, которые изумительные швейцарские конфеты, которые понравились тогда людям. И вот с тех истоков, если вот шоколад на сегодня, он прогрессирует, благодаря тому, что он действительно, это бодрость, это умственная работоспособность, это позитивное настроение и все остальное. Даже вспомните себя, когда вы вошли в школу, сказали, съесть обязательно немного шоколада, ничего не есть, натощак, это повышает, активизирует умственную работоспособность. Все-таки в нем что-то есть волшебное. В этом шоколаде. Вы говорили насчет шоколада, какая его стоимость. Самым дорогим шоколадом в мире считается вот плитка шоколада, которая стоит $90. Это шоколад, да, шоколад Амадей, который производится в Тоскане в Италии. Это среди... Але це, напевно, так смачно, що це того варте. Да, это 63% где-то это шоколада, вот он как-то так. А что касается молочного шоколада, то молочный шоколад признан лучшим в мире Линд.
да, нет, стоп, нет, не Линд, Валерой. Угу. Валерой, да. Он среди в классе молочных шоколадов, он занял первое место. То есть это действительно таких два серьезных очень шоколадных продукта, которые на сегодняшний момент они лидируют. Ну и, безусловно, страна-лидер, которая сегодня в мире, это Бельгія. Якраз хотіла вас спитати. Дійсно, чула, що бельгійський шоколад – це найкращий. Да. Не мала з чим порівняти, лише з українським. Але ви, я так розумію, по всьому світу вже скуштували шоколади різні. І який вам особисто найбільше подобається? Напевно, шоколад кондитерского дома Бондаренко, который прекрасно делают вот эти очаровательные девушки. Вот Людмила, в частности, она руководит шоколадным цехом. И на сегодняшний момент вот они производят очень вкусные конфеты с разработанным ганажом нами. И вот эти конфеты, они действительно являются, ну, как нам кажется, одним из лучших. Я скуштую обов'язково і скажу. Ви попробуйте і нам розкажете, наскільки вони вам понравились. Я не сумніваюся, тому що цей запах, ось я лише так коробочку тримаю, але запах вже відчувається. І хочу спитати, чи я бачу по ваших роботах, що ви робите різні експерименти з продуктами. Який такий найнезвичніший для вас був? Експеримент? Так. Поєднання смаків якихось. Так, ми тепер недавно спробували зробити цукерку чілі. Завжди, до речі, хотіла це спробувати, але вона, напевно... На жаль, вона тут тепер не представлена, але не обов'язково. Так. Вона дуже цікава в поєднанні смаку, тому що для нас це новинка. Не гірка? Хто любить гірчинку в поєднанні з солодким шоколадом, тому, думаю, всім сподобається. Ось це цікаво. Там легкі нотки, виходить, горіч, і тому как бы, там немає там такого ярко вираженого. Ну, легкі нотки присутствують. Угу. Який шоколад з найбільшою популярністю користується? Ну, взагалі молочний. Але рекомендують більше чорний шоколад. Так. А білий, я так розумію, він найкалорійніший. Я не можу сказати, що найбільш калорійний. Взагалі, кожен шоколад, він є дуже смачним і корисним для організму, для кожної людини. Тому, я думаю, шматочок не багато, але кожен шматочок шоколаду, він тільки покращує і настрій, і, можливо, навіть сприяє схудненню. Хто цікавиться більше шоколадом, я рекомендую подивитися в інтернеті, це дуже цікаво. Людмила правильно сказала, на самом деле, самый полезный, безусловно, это чорний. Да. От однозначно ми рекомендуємо в основному, да, это употребление чорного шоколада. Молочний, он вкуснее. Ну, по своїм позитивним, все-таки лучше чорний. В залежності від співвідношення. Полезний весь, но лучше чорний. Так, а якщо вже так дивитись на властивості корисні шоколаду, то чи правда це, що він так сильно впливає на фігуру, на здоров'я, шкідливо? Тому що багатьом, коли назначають дієту, їм обмежують взагалі солодке. Чи це правильно? Ні. Тому що я знаю, що шоколад має багато користі. І якщо ти обмежуєш свій організм, то ти його чогось позбавляєш. Ну, это больше вопрос, наверное, все-таки к медикам, а что касается нас, мы всегда говорим так, надо всего есть в меру. В меру, конечно. Ну, знаете, мира бывает різна. Мы вот совершенно недавно были в Эдфорте, в Германии, где Людмила заняла серебряную медаль, там было представлено 42 страны мира, это олимпиада была такая, да, по кондитерскому искусству. И она сделала такую скульптуру «Замок Снежной Королевы». И когда он такой большой, да, где-то, наверное, сколько там килограмм? 60? Да. 63. И все шоколад. Да, и все было из шоколада. И я скажу, что к нам подошли, как говорят, вы знаете, а можно эту скульптуру съесть? Мы говорим, ну, если у вас хватит силы, пожалуйста. Но только если вы съедите ее сразу и все. Вони не очікували, напевно, що там така вага. Але такі скульптури, їх, напевно, так важко потім їсти. Така краса. Говорить, рука не піднімається і желання. А потім що, їдять ці скульптури? Ми переплавляємо їх далі на виготовлення наступних скульптур. Чому? Тому що цей шоколад вже припадає пилю, і його не зовсім буде, так говорити, взагалі неправильно далі використовувати в роботу. Він вже становиться як технічний шоколад. А ось поговоримо про цю вашу роботу. Скільки часу пішло на створення цієї вежі? Ну, приблизно два тижні. Два тижні? Так.
Але ж шоколад застигає. Як потім з ним працювати? Ну, справжній шоколад, він, якщо кристалізований, він проходить процес кристалізації, да, нагрівання до певної температури, охолодження, а також знову нагрівання, тоді він легкий в роботі. З ним легко працювати при відповідній температурі. Тобто кожен шоколад має свою відповідну температуру. І, звичайно, утворюються такі кристали, кристалізується шоколад завдяки какао-маслу, шоколад стійкий, він не хрупкий, не ламається, не кришиться, не топиться. Тобто він пройшов процес кристалізації, правильної обробки. І тому з ним легко працювати. А чи ось ви на роботі багато працюєте з шоколадом? Чи вдома практикуєте? Ні. Чи вдома вже відпочиваєте? Мені досить на роботі, дякую. У нас кроме є предложення встречне, приходите к нам на роботу. Ви посмотрите, як на самом деле происходит весь этот процес, как процес правильно идет. Я тут залишусь. Приймем нашу шоколадную семью. Я лише за. Обов'язково завітаю, тому що це дійсно цікаво. Ну, це як витвір мистецтва просто. Я дякую за те, що ви до нас завітали. Що побажаєте глядачам наостанок? Завжди куштувати, куштувати солодкий, справжній шоколад. І покращувати свій настрій. Побажання від вас. Тільки удачі, тільки успіхів. Безусловно, пускай шоколад приносить дійсно як можна більше хороших, добрих впечатлень, бодрості, сили духа. Ну і плюс ко всьому, безусловно, впливає позитивно на здоров'я кожного із вас. Дуже гарно дякую за такі чудові слова, за такі подарунки, за те, що завітали до нас. Обов'язково ми це все скуштуємо і розкажемо нашим глядачам, а до вас завітаємо обов'язково в гості. Хорошого і приємного дня вам. Дякую. І хорошого і приємного дня нашим глядачам. Рухаємось далі. Зовсім скоро повернемось до вас.